Я присвячую номінанту на Оскар за найкращу роль переднього плану. За вас, шановна, голос рвуть лише бабулі. Ви політичний пережиток нації. А молодь тикає вам щиро дулі й бажає якнайшвидшої люстрації. Народ втомився від словесного поносу. Майдан – це не театр. Тут не треба грати. Пора на цвях повішать вашу косу. В наш час повинен кожен своє місце знати. На каблуках і в інваліднім кріслі, здається, ви ж знедолена і хвора жінка. А такі речі, чесно, трохи несумісні. І неприємні, як в оці Піщенка. Тому, шановна пані екс-прем'єр, ми зробимо висновок, який все завершає. Коли міняє хтось у хаті інтер'єр, старої шафи він ніколи не лишає. Слава Україні!